Привіт! Ви теж не помітили, як швидко закінчився рік. Ми багато куди ходили, дивилися кіно та театральні прем'єри і відвідали багато цікавих івентів. Тож, схоже, час підбивати підсумки. Ось вам новорічний дайджест культурних новин Одеси. З вами Тетяна Боробєєва, ви дивитесь «Культ-репортер». Вітаю, мене звати Павло Кошка, я режисер Одеської опери. Якщо розказати про 2021 ковідний рік, плани були великі, тому що всі сподівалися, що вся ця епопея вже закінчиться і ми зможемо нормально працювати, але навіть в таких умовах наш театр зміг підготувати низку прем'єр. І це дуже чудово, тому що ми можемо, в нас є сили, бажання та натхнення. Ну, по-перше, «Богема». Ця прем'єра відкладалася через ковід, через те, що захворів постановник заразою і не зміг прилетіти до нас в Україну в 20-му році ще. Якраз це був березень місяць, ми планували, але потім закрили кордони, ми такі, а як приїдуть постановники, тому що вони всі європейці. Але наступного року ми все-таки здобули, змогли зробити прем'єру «Богеми», і це чудово. Далі, після цього у нас була прем'єра, зараз балетні прем'єри, це «Болеро» і «Жар-птиця», це поновлення вистави, але це така, ну, свіжий погляд, можна вважати це новою виставою, а «Болеро» – це абсолютно нова, така новий балет, який наш театр зміг зробити. Концертна діяльність, гастрольна діяльність. Ви можете не повірити, але наш театр зараз знаходиться на гастролях в Голландії та Бельгії. Ми показували «Карміну Бурану», прем'єру 2019, якщо я не помиляюсь, року. Це були відтерміновані гастролі, тому що вони мали відбутися у березні 20-го, але пройшов рік і театр поїхав, і зараз гастролює, і публіка скучила за нами, хоче бачити, хоче чути Одеську оперу. Дуже сильна подія відбулася нещодавно. Це майстер-клас Оксани Линів. Це диригентка всесвітньо відома, яка працювала в Одеській опері, яка повернулася та навчала молодих диригентів майстерності. Я сам був присутній на цих майстер-класах, хоча я режисер, але це була якась особлива магія того, що відбувалося тоді під керівництвом Оксани Линів. Буде прем'єра поновлення дитячої вистави «Володар Смарагдового міста». Це чудова вистава, яка дуже крута, і ви знаєте, що ми її переклали українською мовою. Тепер ця вистава буде йти українською мовою, тому що колись, ви ж пам'ятаєте, омбудсмен нам щось закидував, що у нас балети не йдуть українською мовою, ну все, танцюють державною мовою. І зараз всі нові продукції, якщо вони не італійського походження, чи французького, чи німецького, вони будуть йти українською мовою. Тобто рік для нас такий ударний, але дуже важкий. Поновлюючи роботу, одразу ми взялися за нові прем'єри. І найголовніше, що у наступному році нас чекає світова прем'єра опери «Родина Катерина». Зараз у деяких концертах люди можуть чути фрагменти з цієї опери, тому що ми так, знаєте, даємо насолодитися, такий прев'юшка. І сам композитор от мені писав, і зараз я маю відправити відео концерту, який був в День пам'яті жертв Голодомору. У нас був концерт «Спадщина.UA». І якраз там були фрагменти з опери «Катерина», і публіка, ну, відчула, що буде дуже сильна вистава, з музичної сторони так точно, тому що вони музику почули. А щодо візуальної частини, Оксана Тараненко, режисерка-постановник, і Ігор Анисенко, художник, працюють, робота кипить, тому слідкуйте за афішою оперного театру, буде дуже круто. Мене звуть Олександра Ковальчук, я виконую обов'язки директорки Одеського художнього музею. Ну, головне, що цього року музей отримав статус національного, і зараз тривають процеси по оформленню цього вже в паперовій, бюрократичній площині. При цьому музей вже є національним. Цього року ми відкрили першу таку в Україні експозицію, яка розповідає про мистецтво останніх 100 років. Це складна тема, до якої всі музеї підходять дуже повільно, на наш погляд, і ми раді, що своєю експозицією ми показали, як це можна зробити, і інші музеї можуть вже робити свої кроки більш виважено, краще. Ми всім бажаємо успіхів у цьому. Також цей рік був насичений виставковими проектами, що відбувалися. Цього року ми закрили суворі текстильні, великий виставковий проект, що тривав в нас більше півроку. Цього року, на жаль, нас покинув Олександр Ройтбурт, і це велика втрата для нас, і це
рани, яка досі нагадує про себе, весь музей нагадує про себе. І так відчуваємо це і співробітники музею, і наші відвідувачі, як ми бачимо це. Ми можемо продавати квитки онлайн, ми один з небагатьох музеїв в країні, які мають таку можливість. В нас розширилась сувенірна продукція, і наша сувенірна лавка вже виглядає більш-менш схожою на ці місця в інших музеях світу. Ми проводимо різні, ми вже втретє провели великі програми для дітей, і наразі плануємо новорічні свята, новорічні заходи для дітей, для дорослих, різні можливості відвідати музеї в різних форматах. Це буде імерсивна екскурсія з оживаючими картинами, це буде зимовка для дітей, ніби такий можливість для батьків на 3 години залишити дитину в музеї і зайнятися своїми ділами. А якщо все буде добре, ми матимемо можливість повернутися до проведення концертів, ми будемо це робити, і в нас завжди є охочі, є партнери, з ким ми вже давно працюємо, як Андрій Покос, наприклад. А також цього року, можливо, додасться якийсь спеціальний проєкт з оперним театром чи з філармонією, яка, до речі, буде зачинятись на ремонтно-реставраційні роботи. І ми будемо, як завжди, насичувати нашу програму великою кількістю заходів, які транслюють культуру і які допомагають нашим одеситам та гостям місця насолоджуватись культурою в наших стінах. Говорячи про одеське кіномистецтво, не можна не зачепити Одеський кінофестиваль. Цьогоріч він був присвячений 30-річчю незалежності України. Показав нам багато цікавих облич та те, що національне кіно точно варте уваги. Брали не тільки назвами та афішами, але й відомими прізвищами. Актор кіно Всесвіту Марвел Даніель Брюль і кінопродюсер Мальтео Грунерт представили в Одесі спільний фільм-трагикомедію. В Україні «Поганий сусід» вийшов в прокат восени 2021-го. Kann ich ein Autogramm haben? Ja, klar, gerne. Haben Sie was zu schreiben? Nee. Bist du mal ein Kuli? Na klar, für dich immer, Meister. Hast du Papier? Nee. Призери цьогорічного кінофестивалю вже встигли поборотися за першість на міжнародних конкурсах та здобути не одну перемогу. Стрічка Катерини Горностай «Стоп-Земля» взяла на кінофесті приз глядацьких симпатій, а також найкращу повнометражну стрічку та найкращу акторську роботу. Міжнародне визнання від Федерації кінокритиків отримав фільм із зав'язаними очима Тараса Дроні. Сюжет розгортається навколо молодої спортсменки боїв без правил, яка втратила свого нареченого на війні. Дівчина залишає спорт і починає нові стосунки, щоб звільнити себе від ролі вдови героя війни, яку нав'язує їй суспільство. Швидше давай! Нажми! Нажми ще трохи! Ми готові на 100%. Юлія Воленко! Тринадцять років ми з тобою по підлогах ночували. По плацкартам їздили. Заради чого це все? Для тих, хто хотів би подивитися кращі стрічки з кінофесту, нагадаю, стрічка «Королі репу» увійшла у конкурсну програму. І за незвичний музичний супровід слід звернути на нього увагу. А ну, давай, заспівай що-небудь по-своєму, по-реперському, я заціню. Реп читають. Ну, прочитай. Мені 15, пацан, було, коли я вже вдома писав. Слова на бід, на незавідчув, чувак, невже це ти сам? І з того часу мій саунд розпочинає краснести. Були пусті кармани, пусті зали, галені тексти. А ще ми згадували у минулих випусках фільм «Суперник» від Маркуса Ленца. Німецький режисер зобразив взаємини літнього німця і 9-річного хлопчика з України. Актриса Марія Бруні, яка виконала роль мами хлопчика, від цього року грає в Одеському театрі імені Василька. Уходи!
На фестивалі не обійшлося і без конфузів. Під час нагородження «Золотим дюком» за світовий внесок у кіномистецтво британський режисер Террі Гілліам переплутав Україну з Росією під час своєї промови. Filmmakers I've loved, and I really don't know what to say except thank you, Russia, thank you, Odessa, thank you, everything. Ukraine! Yeah, absolutely. This is my problem. I have become confused by Russia. No, Russia. I have been confused by Ukraine. The Ukraine. So you should know. Sorry, you should know. Слава Україні! Після цього трохи змінимо вектор. Розвиток українського кіно пішов у незрозумілому напрямку. Уряд України передав управління часткою державних акцій Одеської кіностудії до Держкіно. До цього кінематограф, як і інші напрями культури, перебував у відданні профільного міністерства. Фактично тепер у нас з'явилось Міністерство кіно. Подивимось, як це вплине на Одеську кіностудію. Втім, перемог фільмів, що знімались на її території, вистачає. Наприклад, стрічку «Чому я живий» кінорежисера Вілана Новака зняли за підтримки Держкіно і Мінкульту. За оповіданнями письменника Євгена Мітько, тепер я турок, не козак. У кіностудії цей проект називають наймасштабнішим в Україні, і вже скоро глядачі зможуть побачити його у кінотеатрах. Тож продовжуємо знімати і дивувати. Вітаю, я Юлія Пивоварова, директорка, художня керівниця Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька. По-перше, ми пережили більш-менш карантинні умови цього року і вийшли врешті-решт з практично вже 7 новими прем'єрами. Нас зняли «Ліса» з будівлі нашого театру, і театр в оновленому вигляді повернувся до Одесити. У нас трошечки змінилося всередині інтер'єр. Нам зробили теж хоча б косметичний, але ремонт. В нас оновлені завіса, в нас оновлені крісла. Ще в нас відбувся міжнародний літературний фестиваль. Це теж така дуже потужна подія, важлива для міста і взагалі для України. Були присутні різні міжнародні гості, відбулося багато подій. Ми поставили виставу «Виродок», зробили відкриту читку за п'єсу Лукаса Берфуса «Сексуальні неврози наших батьків». Це нова виникає локація в нашому театрі. Це глядач під сценою, це дуже цікаво. Ну і працюємо далі. І в нас багато планів. Зараз якраз приходить фінал міжнародного театрального фестивалю конкурсу «Гра», в якому наш театр теж бере участь. І ми не лише увійшли до шорт-лісту, ми увійшли до фіналу зараз. Щоб переглянути минуле, дуже здивувала наша перша прем'єра «Демони». Це за Наталкою Ворожбіт. От Наталка Ворожбіт – це відома українська драматургиня, яка вперше йде на сцені нашого саме театру. Багато інтересу викликала наша вистава «Приречення танцювати», тому що це така вистава, це мюзикл, скажімо так. Це наші актори і співають, і танцюють, і це драматичне дійство. Ну, на мою думку, ну, такий наш головний балетмейстер Павло Євлюшкін, він зробив такий величезний крок щодо самого себе. Ми завжди знали, що він хороший, чудовий хореограф, балетмейстер, але зробити таку потужну драматичну виставу, ну, я просто у захваті. І дівчата наші, і хлопці, як вони рухаються, як вони співають вживу, який в нас чудовий оркестр. Неймовірний відгук у одеситів виник у зв'язку з постановкою вистави «Серце навпіл» за творами Марії Васильівни Матіос. Марія Васильівна була присутня. Марія Васильівна кожного разу телефонує мені, цікавиться, як пройшла вистава, хвилюється щодо наших акторів, щодо наших глядачів. Ну, це такий зворотній зв'язок з авторкою. Це в неймовірно складних умовах робили цю виставу. В театрі тривав ще ремонт. Актори працювали за закритою завісою пожежно. І це було насправді дуже складно, але вийшла така дуже, на мою думку, цікава історія і про Західну Україну, яка
через теж і якісь події, пов'язані із Одесою, і от вона така м'яка, лагідна, хоча й складна, неймовірна теж потужна робота нашої актриси Марічки Деменко, молода актриса, але набирає кожного дня. Наприкінці, перед локдауном, вийшла наша крайня прем'єра, це «Золоте теля» за Ельфом Петром, яку поставив наш головний режисер Максим Гуленко. В умовах карантину, коли ми маємо можливість приймати лише глядачів на половину залу, всі квитки були майже продані. Це просто суперово, що люди, хоча й вони бояться, але вони все ж таки йдуть до театру і їм це цікаво. Грант для молодих режисерів, так, і це така теж величезна подія, тому що лише три театри отримали таку можливість. Ми подали, це для нас не нова режисерка, Таня Губрій, вона вже ставила в нашому театрі виставу «Фантоми», ми її дуже рідко зараз граємо, як і всі інші вистави, але вистава хороша, і ми подали грант на виставу «Метод Гренхольма», це цікава п'єса, і мені здається, що це вийде, це величезна допомога, тому що у ситуації, коли в нас є борги, немає грошей, тому що в будь-якому випадку ми дуже вдячні, тому що театр має можливість отримати заробітну платню, і нам зробили ремонт, і зараз нам допомагає, відверто можу сказати, нам обласна влада допомагає дуже сильно. Але виникають такі моменти, як то утримання пожежної сигналізації, там, охорони театру, просто постановки вистав, і нам, звісно, не вистачає на це грошей. Це величезна допомога театру. Я не знаю, на які кошти ми можемо зараз розраховувати. Це буде ближче, буде прийнятий, скажімо так, днями бюджет, і ми будемо розуміти, бюджет країни, ми будемо тоді розуміти, які це гроші. Одеський музей сучасного мистецтва закрився. Тепер вся експозиція перекочує від Леонтовича до Французького бульвару. У музеї прогнозують відкриття на новій локації до середини весни 2022 року. Експозиція може збільшитися втричі, а ми побачимо, що для нас підготують. Добрий день, я директор Одеської обласної філармонії Зіцер Галина Борисовна. Прежде всего, в этом году филармония отметила свое 90-летие. Это было действительно такой, знаете, семидневный фестиваль. Мы показали все свои возможности, все свои концерты. И 6 октября мы закончили большим гала-концертом нам филармониссимо. Начинается уже ремонтные работы. Проект готов, проектно-сметная документация готова. Поэтому организация, которая выиграла тендер, начали проводить подготовительные работы. Если они будут делать только сначала фасадные работы, а это обязательно, это и забивать сваи, это и снимать лепнину, это и выставлять леса. И это очень большая, серьезная работа. Если будут делать только фасадные работы, то филармония будет работать столько, сколько нам позволят. Сейчас у нас идет период поиска локаций. То есть если нас закроют, чтобы мы знали, где мы будем работать. Пока это вопрос очень серьезный и сложный. Во-первых, нам надо выселить полностью все, что в филармонии есть, включая кресло. Нам надо куда-то переселиться. Даже если мы найдем здесь залы, мы хотим задействовать три католические церкви. Это кирха, это католический храм на Екатерининской, и это католический храм на возле Гурсада. Mm-hmm. Да. Значит, единственное, что я могу сказать, что, допустим, в кирхе мы договорились, там можно продавать билеты. Недорогие, но можно. На Гаванной тоже можно продавать билеты. А вот на Екатерининской там, конечно, продавать билеты нельзя. Но дело даже не в этом. Мы фактически будем работать во все, что я вам говорю, это без реализации билетов. Это будут благотворительные. Но у нас для того, чтобы сохранить наш коллектив 300 человек, для того, чтобы они за все это время получали какую ни есть, но зарплату, для этого надо обязательно найти места, где они будут работать. Не работать они не могут категорически. У нас, к сожалению, детских лагерей нет. К сожалению, в школах мы работать не можем. Нас не допускает департамент образования. Будем работать в музеях.
обязательно, в литературном музее, в западном музее, в художественном, будем работать в музее историко-краеведческом, будем работать, вот, мы так уже договоренность у нас есть. Татьяна Орел, руководитель отдела рекламы и связи с общественностью Одесского академического театра музыкальной комедии имени Михаила Водянова. Год был очень непростой в силу разных причин, и, к сожалению, без потерь не обошлось, но, тем не менее, мы смогли, если вот о календарном, про календарный год говорить, осуществить две таких знаковых для театра и для города постановки. Я имею в виду мюзикл по Дерибасовской, по ранним произведениям Михаила Михайловича Жванецкого. Такой очень смелый творческий эксперимент всех, кто придумал, кто осуществил, и наших артистов, которые работают. В общем, это такое наше семейное, как бы общее творческое дело в увековечивании памяти нашего легендарного земляка. И второй спектакль, который вышел вот в конце осени, в середине осени, «12 стульев» по Ильфу и Петрову. А могу сказать, пока приоткрыть только одну завесу и сказать о том, что мы перенесли премьеру, которая должна была выйти еще в этом году, на начало следующего года. И я говорю о классической оперетте «Принцесса цирка», которую мы будем показывать и осуществлять в Одесском цирке. То есть это будет синтез, это будет такая коллаборация нескольких видов искусств, циркового искусства и нашего опереточного искусства, которое требует, как вы знаете, от артистов очень многого. Помимо премьеры и спектаклей, которые, естественно, прерывались на наши карантинные локдауны, к сожалению, и отпуск, мы достаточно много поработали на летних площадках Одессы. И Одессе там уже достаточно, мне кажется, полюбились эти наши летние такие переточно- и мюзикловые вечера, которые мы проводим в Горсаду. И, конечно, это такая немножко другая форма работы, она немножко более камерная, очень летняя, очень одесская. Это такое особое удовольствие, когда ты сидишь, жара спала, солнце село, и вышли артисты, и радуют тебя прекрасными мелодиями. И там же, в Горсаду, в этом году мы провели масштабный день такой нашего уже 5-го фестиваля «Акация Фест». Начали мы его на карантинном малу нашего одесского маяка Воронцовского и закончили исполнением оперетты «Белая акация». То есть для нас это уже такой, такая традиция прекрасная. И, конечно, она каждый год наполняется какими-то знаковыми мероприятиями, встречами, концертами, квестами, которые наполнены вот этой любовью к нашему городу, что, в общем, очень важно для всех нас. Утренний бред, оно первое телеграм-шоу, потому что телеграм такая, это мессенджер и информационные каналы. То есть можно почитать какие-то новости, где кого там что случилось, где какая авария, а хорошего очень мало. И поэтому каждое утро мы отправляем шоу, которое вы можете слушать в тот момент, когда у вас наступает утро, хоть ночью. И это ежедневное, ну по будним дням, такое телеграм-шоу, которое мы придумали, потому что очень хотелось давать людям все-таки хорошее настроение в эти смутные времена, чтобы они радовались. И фишка наша, что мы вещаем откуда хотим, мы не привязаны никакой студии. То есть пока мы по Одессе колесим, далее мы планируем уже ехать в Карпаты, записывать эфир в поезде. В мае мы летим в Турцию на яхту, у нас будет неделя шоу прямо с борта яхты, с людьми, с нами можно будет там покупаться, повеселиться. И вот в таком формате расширяем границы, и пока мы нацелены на Одессу, пока мы собираем одесситов, нужно говорить об современной Одессе, какая она сейчас есть. Это не то, что «ой, что вы мне говорите», или там «привоз» и все такое. Одесса, вы, если вы заметили, когда вы приезжаете в другой город, чувствует, что вы одессит. Не потому, что вы там шокаете или пытаетесь кого-то обмануть. Потому что у вас всегда такое приподнятое, хорошее настроение, вы никуда не спешите, у вас все классно. И вот мы хотим, чтобы вот это настроение транслировалось по всему миру. И даже вот эта погода, что мы здесь живем как бы весело, с надеждой на то, что все будет хорошо. Поэтому подписывайтесь на «Утренний бред» в Телеграм, там будет хорошо каже утро. Співоча сторона Одеси також тішити не переставала. Не можу не згадати про проект «Музика на полотнах» в Одеському художньому музеї. Гурт «Захар» презентував свій дебютний альбом «Гучніше» під асоціативне малювання. Погромче музику, а нам не нравится.
Під музику в Одеській області з'явився парк вітряків. На відкритті вітряної електростанції побували гурт Go A та Руслана, яка презентувала новий кліп. Відзначився і одеський інді-фолк-гурт «Колір». Їхня презентація EP-альбому «Поки ще можна» відбулася у серпні 2021 року. Музиканти вже встигли відвідати декілька регіонів України зі своїми піснями. Вилист на смерть мене, мов до лянтий. Гучність на максимум, зброї не склавти. Ну як можна ще раз не згадати про перемоги одеситів на світових музичних конкурсах? Кліп української режисерки Тані Муїні на пісню виконавця Ліл Наза Монтеро здобув нагороду MTV Europe Music Awards 2021 одразу у кількох номінаціях – відео року, найкращий режисер та найкращі візуальні ефекти. До речі, цю роботу номінували на премію Гремі. Щорічна музична церемонія відбудеться у Лос-Анджелесі 31 січня. Нехай не все вдалося реалізувати, але культура міста навчилася пристосовуватися до нових реалій. І продовжує надихати нас дивитися на світ хоча б на декілька годин у рожевих окулярах. А далі стільки всього цікавого. Працювала над емоційною вакциною. Тетяна Боромбій, Константин Нещерет, Герасим Олесенков. Слідкуйте за культурним життям у новому році та залишайтеся з репортером.